Поплічницею ворога виявилась керівниця підрозділу так званого автодору ЛНР. Вона добровільно пішла на співпрацю із загарбниками та керує транспортними перевезеннями на тимчасово окуповані території. За даними слідства, з березня 2022 року чиновниця очолила посаду відокремленого підрозділу Республіканського центру організації перевезень. Під її керівництвом здійснюється транспортна логістика окупантів. Вона безпосередньо бере участь у наповненні так званого державного бюджету ЛНР та напряму взаємодії з представниками країни-агресора. На підставі зібраних доказів Службою безпеки суд визнав зловмисницю винною за частиною 4 статті 111 прим. 1, тобто провадження господарської діяльності у взаємодії з державою-агресором. Їй призначено заочно 5 років тюрми з конфіскацією майна та з позбавленням права обіймати посади на 10 років.